Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет». До нас сьогодні звернувся голова Коровицької сільської ради з таким питанням, як самовільне розорювання земель пайового фонду, захоплення земель резервного фонду та земель запасу Коровицької сільської ради. Отож, доброго дня, пане Володимир. Доброго дня. Розкажіть коротко про дану ситуацію. Що мене спонукало сьогодні звернутися до вас, це, напевно, вже останній такий шанс і за допомогою, щоб регулювати питання по землях на території Коровицької сільської ради. У нас на території є фермерське господарство, функціонує згода, з яким ми пробували на протязі вже, може, років 5-6 знайти якусь спільну точку зору до використання земель, ну, але це не вдалося зробити, і з кожним роком весь час більше і більше землі цим господарством без всяких документів, без всяких дозволів просто розорюються, від чого несе збиток як місцевий бюджет, так і бюджети інших рівнів. В чому це заключається? Було мною проведено було цього року збори по схід села, до людей я довів, що такий факт існує. Думав, що після цього керівник фермерського господарства та його фактично керує фермерським господарством Кісіль Ірина Степанівна, а господарюванням займається Кісіль Андрій Ярославович. Ну, здається, порядна людина, все розуміє, з ним спілкується, все, він все розуміє, а тільки виходить з кабінету, далі продовжує свої такі справи протизаконні, порушуючи земельний кодекс України. В чому це заключається? Ну, заключається в тому, що постійно, з кожним роком все більше і більше площ це фермерське господарство захоплює. І що мене саме більше турбує, що бюджет, місцевий бюджет не поступають, не всі податки, правильно, якщо сказати, поступають від їх господарювання. А тим більше, що землі запасу резервного фонду без погодження сільською радою розорюватися не можуть. Ну і ще одне, договори оренди, які є нібито фермерського господарства згода, вони є не зареєстровані, і для мене є просто дивно, яким чином можуть сплачуватися податки, тому що підставою для сплати будь-яких податків це є реєстрація в ЦНАПі договору оренди. Скажіть, будь ласка, а з цим питанням, чи ви зверталися в якісь інстанції, і чи вирішувалося це питання, і чи надсилалися пану Киселю якісь документація, щоб вирішити це питання в законному порядку? Це не сільською радою неодноразово, як мною, так і землепорядником, ми вже просто і не знали, як далі і що далі нам робити. Цей рік це був вже рік такий критичної ніби точки відліку, тому що незважаючи на те, що ми попереджали Андрія Ярославовича, що він діє в незаконному полі, він цей рік взагалі перейшов всі межі і наробив шкоди довкіллю. Ну, це тільки таке в мене передбачення, далі я ще розкажу. Дійсно, ми зверталися і звертаємося на протязі, може, вже 5 років. Ми і в адміністрацію зверталися, і комісії збиралися, і земельний відділ ми збиралися, що такі факти є. Ну, на рівні Львова ми ще не зверталися, але ця ситуація, що зараз вже виплила, то це вже діло просто таке честі і діло. А правоохоронні органи ви зверталися? Правоохоронні органи ми
Звернулися тільки цього року. От зараз ми вже цього року звернулися правоохоронні органи, які виїхали на місце, тому що ми думали, що цей конфлікт і цю людину можна поставити на місце тільки зверненням в район, в адміністрацію і в земельну інспекцію, яка ще тоді була не реформована і працювала. Але нам такі поступали відповіді, що це не Кісіль, а це ще сільська рада, ніби порушує закон. Законодавство, і ми не маємо права ніяких претензій до нього висувати. От такі речі. Ну, та розмова заводилася в такий глухий кут, що потім просто опускалися руки, і ми залишали це, можливо, це і не було правильно. Ну, залишали на цьому рівні, що є. Тобто вас винили в чому? Вам відповідь винили сільську раду в чому? Тому що Вони. людина користується вашими землями? Ну, виходить так, що коли фермер розорує землі і надходження з цього, що він розорує, має свій кишеньковий бюджет, то це є добре. А якщо ті кошти якимось методом, якимось підписанням угоди чи іншим методом положити в бюджет сільської ради, то це вже є злочин. Ну так, отак мені якось воно. Це можу підтвердити, я думаю, це не тільки моя біда, це й біда є всіх голів сільських рад. Неодноразово на сесії я з тими питаннями виступав, але так вийшло так, ніби ти стукаєшся головою до стіни. Ніхто на рівні державному законодавчому полі загнали це все в такий кут, що виходить, що це все спонукає от таких фермерів до таких дій. Що спонукнуло вас вже сьогодні відрахувати цей відлік часу і прийти дійсно висказати свою думку? Спонукнуло мене це, що я зрозумів, що цей процес буде нескінченним, і сама поведінка Андрія Ярославовича, вона просто така була, яка визивала себе. Просто сільська рада для нього так вийшло, що навіть коли я визвав правоохоронні органи, зайшовши в сільську раду, перші його слова були, що таке сільська рада. І чому я повинен платити якісь гроші в бюджет сільської ради, я платити не буду. От і це вже так ніби стало крайньою точкою відліку і в мене, і в землепорядника. А перед цим, це було 9-го числа, я побачив, що не 9-го, 9-го це вже ми все зафіксували. До цього до мене звернулися люди, що Кісіль далі продовжує самозахоплення земель. Я сам собі не повірив, думаю, ну та як стільки зробили попереджень, ніби і таких різних розмов було. Ніби він все зрозумів. І хочу показати, з прокуратури була тут в нас вимога, що є такий факт, можу вам показати, що прокуратура, що 8,7 гектарів земель Коровицької сільської за межами розорюється. Чи ми знаємо такий факт? Ми відповідь надали, що дійсно такий факт є. Ми думали, що ніколи, ну, вже Кісіль після таких речей не піде на самозахоплення. А тут Знову? так вийшло, що ніби це його ще й заохотило до подальших дій. І на протязі з 1 десь з 2 березня по 9 березня 2017 року на території сільської ради пройшло масове корчування кормових угідь. Я не можу стверджувати, тому що ми не зловили. В нас дуже цікаве законодавство є. Ми не зловили, але факти просто, якщо все по полочках розкласти і включити логічне мислення, значить корчування, пройшло спалення пасовищ, і потім на протязі того часу і розорювання. Коли ми вже приїхали, то площі орієнтовно десь гектарів, ну десь до 40, вже були розорані, просто розорані кормові угіддя, що по закону вони не можуть бути розорані хіба для покращення того, що я думаю, зараз хіба Кісіль буде захищатися тільки тим, що він це все, ну, зробив не для того, щоб там сіяти і збирати далі наповнювати свій кишеньковий бюджет, а для того, щоб покращити пасовища. А на тих ще що хочу додати до цього, також цинізм, який на тих пасовищах, так, там були сіножаті, там були трави, але люди постійно там ходили відпочивати. Там грибники збирали гриби,
масово ходили з дітьми. Мисливці там розводили дикого звіра. Там була поголів'я, кози було різного звіра, і лисички, і зайчика, і куріпки, і мисливці ставили там годівниці. Це все було спалене вогнем. І щоб зараз доказати, що який звір, чи він мігрував, чи він, може, переворений в тім землі, зараз мені, як сільському голові, дійсно є неможливо. І я думаю, що це єдиний захист буде для Андрія Ярославича, що він буде тим захищатися, що він нічого не хотів сіяти, а просто так розорав. Але я можу зразу це все перекреслити тим, що рік-два роки перед тим він так само розорав пасовища з другої сторони, і на цих пасовищах прекрасно виросла соя, яка є там десь гектарів 20, і землі запасу 8,7 гектарів на території Коровицької сільської ради були розгорані. Всі дороги, зараз по дорогах, де є пайові землі, проїхати неможливо, тому що ті дороги всі є також передисковані. На якій підставі дороги передисковані також, люди переїхати, нема куди доступу до полів, фактично немає. А це все є, кожен клаптик землі тепер воно ціниться, тільки я розумію, що людина десь би мала якісь платити надходження в якісь, ну, в любі бюджети, мене не цікавить, як бюджет сільської місцевий, районний, обласний, ну, куди якісь для розвитку тих сіл, а так мене от цікавить, куди ті кошти йшли з тих. Мене зараз не цікавить ніякий там, що кисіль мені закинув, що я його там певне хочу посадити, чи це. Андрій Ярославович може чітко сказати, що мені мало зараз задоволення тут перебувати і такі речі говорити, тому що якщо би порядно ви себе поводили, я думаю, того би інтерв'ю і тих поданів б не було. І села би розвивалися, ви одного не зрозуміли, що сільська рада – це є не тільки будівля, де люди сидять, а це є села, які отримують надходження від тих земель. І потім і світла робимо, і дитячі садочки в нас є, і все ми... Тобто це є все. Сільський бюджет, так, який має наповнюватися, так. І має розвиватися село. Зараз ще хочу також навести один приклад використання земель і розорювання земель, які взагалі ніякого відношення до Андрія Ярославовича не мають. Це землі є продані за аукціону на території сільської, вони за межами, але продані це землі сільської ради. Значить, було продано 3 земельні ділянки, але одна земельна ділянка в районі Підмаленького ще до аукціону Андрієм Ярославовичем на протязі десь гектарів там може було 15-20, вона вже до аукціону 2 роки ним оброблялася. І зараз, після того, як є проведений аукціон, до мене там дзвонив потім, після того, як я зловив транспорт кисіля, який урав, доорував цю землю, я думав, що це вже також самозахоплення, він робить вже земель за аукціону. Я підійшов до тракториста, ну, сказав, що ти тут робиш. Він каже, землю розгорюю, потім ви там відео, я приніс матеріали, це все буде долучено. Думаю, ну на якій підставі він і далі наорює ті землі, і землі ті є по пасовища по призначенню, кормові угіддя. Мені відповіді ніякої не було. Значить, але за ці землі до продажу, значить, Андрій Ярославович теж сіяв, обробляв і отримував собі дохід. Ну, але також і мене... ви зараз хочете що? Добитися повернення тих... Я хочу чітко одного, щоб Андрій Ярославович, якщо це буде можливо все довести до логічного завершення, повернув всі збитки, які були нанесені бюджету місцевої сільської ради за ті всі роки по паях, по тих землях, що він незаконно розорував. От у мене тільки зараз, тільки от така є ціль. От. А по аукціону ще хочу просто також, мене дуже цікавить цей аукціон, і багато дуже говорилося про продаж земель, і мною було висловлено таке бачення, що на території Коровицької сільської ради більше земель продаватися не буде. Чому я так категорично до того поставився?
Значить, земельна ділянка продана за аукціону, це є пасовище. У нас продано було, отут є така картинка, є у мене, вона, правда, є погана. І дуже цікаве, мене було цікаве, там все чітко видно. Було таке цікаве питання, що, як це можна продати земельну ділянку, стартова ціна земельної ділянки. Наприклад, 13 арів земельної ділянки, стартова ціна була 3277 гривень. Ну, довго ми з землепорядником суміло мали голову, як можна так за безцінь, тим більше з аукціону, продати земельні ділянки. Але є така справа, як нормативна грошова оцінка. Ми вже з землепорядником і так ми рахували, і так рахували. І, ну, дорахувалися, може, ми щось не так неправильно робили, а я б хотів таке, що перевірили от цей результати цього аукціону, по наших розрахунках стартова ціна і по нормативній грошовій оцінці мала бути не 3 тисячі, а мала бути десь до 16 тисяч. А земельну ділянку по сумі, по тих всіх же кроках, все продали за 16 тисяч. Ми в результаті 70 гектарів землі за аукціону ми отримали десь до 80 тисяч орендної плати, що є просто-напросто нонсенсом. Сільська рада, кажуть, незаконно, сільські ради там передавали землі, але за 70 гектарів землі сільська рада могла отримати, якщо передати і поставити нормальний процент і по нормальній грошовій оцінці, то можна було отримувати ще так раз. То як от ми пропонуємо звернутися в інстанцію для перевірки, я цього не розумію, але зразу можу сказати, в чому тут так ми догадалися, в чому тут заритий цей. Значить, земля, призначення землі було пасовище. Значить, землю продали як пасовище. А зараз землю використовують як землю товарного і сільського виробництва, як ріллю. То хто кого, от я панству шановне хочу просто спитати, за пасовище нормативна грошова оцінка на території сільської ради є 6 тисяч гривень, 6500, а ріллі 48 тисяч. Якщо б на аукціоні було не продано як ріллю, як пасовище, а як ріллю, то ви подумайте, які тут мали бути наповнення бюджет, і що, чи схоче тепер яка сільська рада просто-напросто на ці аукціони участі приймати. От цей. І тим більше, що потім проходить, тут є договір, чітко написано, що це є не для товарного ОСГ, вже виробництва земля, все. І в договорі чітко написано управління державного держава Львівської області є орендодавець. Одним словом, сільська рада одним махом втратила право управління тою земельною ділянкою, давши погодження на її продаж. Далі орендар просто вже в сільську раду вже йому не треба звертатися. Він продовжує договір оренди з орендодавцем, який отак, доки, я думаю, буде проголошена наша територіальна реформа, села лишаться взагалі без землі. До речі, і за безцінь вона буде продана. При нагоді хочемо почути вашу думку стосовно процесу об'єднання громад. Ну, що стосується об'єднання громад, також це є досить такий болючий для Кровицької сільської ради шлях, тому що прийшлося його починати ще в 2015 році. Було багато звернень, було багато методик. Ми фактично документи подавали ще за пана Фітя Андріана. І коли тільки ми не приходили, нам зразу нас відмовляли, тому що є перспективний план, і все є неправильно, і все є збиткове, і більше ніяк не може бути. От покраяли Золочівський район на 4 громади, оце воно все є файно, а решта нікого, нічия думка не цікавить. Ну, але ми взяли свою лінію розвитку і довгий такий процес пройшли. Фактично подано нами, я не хочу так заглиблюватися, їздив я і з головою районної ради в офіс реформ і взяв, де був дві методички,
У тих методичках сільська рада працювала, створювала різні комісії. Тільки ми один пакет документів підготовили, я їх привіз, їх зареєстрували, не зареєстрували, одним словом. Один раз, то на протязі 15-го року ми подали десь, здається, три пакети документів. Аж потім, коли виступав пан Замлинський, от, ми з ним мали також зустріч, така була гарячий спір, був у мене з ним цей. Виступав і говорить, що ніякі з Золочівського району, ніхто ніяких документів не подавав, а Коровицька сільська рада, от то можна перевірити на всіх сесіях, я завжди говорив, що ми хочемо створити громаду, що Глинянська громада, що нам запропоновано, вона нам не підходить, і ми формуємо свою громаду. Було домовленість досягнена Словіцькою сільською радою, під Гайчаківською сільською радою, і рахуйте, з 15-го року цей вже тягнеться процес. О, але я так зрозумів, що наші документи просто не доходили до кінцевої точки. Там вже і паспорт громади ми були здали, і все, але казали, що їх нема. Ну, куди вони поділися, я поняття просто не мав. Потім створилася ініціативна, в нас була група, і на покращення от цей рік дійсно пішов там команда нова в офісі реформ вже є, і вже цього року ми подали знову черговий пакет документів. І цей пакет документів є прийнятий, і ми чекаємо відповіді про зміни до перспективного плану об'єднання громад. А то, що документи просто сільських рад не розглядалися взагалі, а давалися просто відповіді і відписки, то я вам можу навести, тут от нам пан Замлинський, його секретаріат, видно, по копірці, напевно, писали сільським радам, то я вам процитую декілька слів. Ми подали були пакет документів, і нам відповідають, ну не знаю, яке відношення має Золочівська територіальна громада до Коровицької. І от вам читаю. Обласна державна адміністрація розглянула звернення Коровицької ради, яке надіслано Львівською обласною радою від 21.10.16 року. Номер такий-то. Щодо входження до Золочівської об'єднаної територіальної громади сіл Жуків, Кропивна та повідомляємо наступне. І пішло. Що має Кропивна, Жуків до Коровицької, ну розумієте? Це просто-напросто людям, ну, можливо, нехай буде, візьмемо так, що це була опечатка. Але, на мій погляд, це таке було затягування, не дати людям можливості самим обрати свій шлях розвитку. От таке. Але зараз, на даний момент, я таки надіюся, що все буде добре, і що нам таки вдасться створити цю об'єднану територіальну громаду. А які ще проблеми малюються в Коровицькій сільській раді? Ну, на території Коровицької сільської ради ще є одна така проблема, яку ми також не дійдемо, не можемо зрозуміти, яким чином філія 85-ї аптеки є будівля в нас на території Коровицької сільської ради, яка будувалася коштами колгоспу, опинилася в комунальній власності обласної Львівської області. Ну, таким цей. Ну, але це все ще ніби дурниця. Ми тут довго протестували, на сесіях виступали, і нам дали можливість, що і запевнили, що ця аптека буде працювати. Але що зараз маємо на даний момент? Просто для мене є диво дивне. Почала аптека працювати, там якимось чином людина взяла її в оренду, правда, документів ніяк ми не добилися від неї, що вона взяла цю аптеку в оренду. Медикаментів там фактично не було, треба було їх, ну, замовлювати, ті медикаменти. Приходиш, ну та добре, ми привеземо. Ну і так людей від тої аптеки помаленьку відганялося. До мене поступив дзвінок від працівників Золочівського ГОРЕМу, що філія 85-ї, ну, аптека, яка є на території Коровицької сільської ради, буде відключена від електропостачання, що викликало у мене, звісно, обурення. І я просто вирішив сам для себе вияснити, на якій підставі. Ну, трошки там була словесна перепалка з працівниками РЕМу, потім я зрозумів, що це було, в принципі, безпідставно.
тому що перетелефонувавши до орендаря даного приміщення з її розмови, було нею було сказано слідуюче, що спочатку, як вона тільки почала працювати, вона ніяких ні початкових показників, нічого вона не переписала, і ніякої угоди на електропостачання вона ні з ким не заключала. Тільки я просто не можу второпати і зрозуміти, на якій підставі тоді на протязі 2 років вона користувалася електроенергією, і хто буде, на кому залишаться збитки, тому що сільська рада таки буде претендувати в подальшому. Ми цієї будівлі не відпустимо, тому що це по праву має бути власністю громади. Там, можливо, ми плануємо і зробити пункт швидкої допомоги, і може і аптеку хтось відкриє в майбутньому, як буде територіальна громада створена, але ж ми не хочемо за когось потім платити збитки, які нанесені на протязі цієї оренди. Отож, давайте підіб'ємо підсумки, висновки зробимо якісь по нашій сьогоднішній розмові. Я бачу, у вас в руках є багато документів, листів, кому вони адресовані і що ви вирішили робити далі? Ну, на подальше ми, я як сільський голова, і думаю, мене працівники мої також підтримують. Ми будемо боротися тільки за одне, щоб не було більше таких фактів самого захоплення земель, щоб розвивалися території нашої сільської ради, а без наповнення бюджету це фактично є неможливо, щоб всі старалися таки в правовому якомусь полі працювати. А по питанню, що мене привело по цьому самому основному, по Андрію Ярославовичу і фермерського господарства «Згода», то ми підготували звернення фактично всі інстанції, і адміністрацію Золочівську, і районну раду Золочівську, начальнику Держкадастру Кавецькому, нашій депутату обласної ради Мирославі Бабінській. Просимо посприяти вирішенні цього питання. Дякуємо за розмову. Звертайтеся своїми наболілими питаннями. Залишайтеся з нами. Інформаційний портал zolochiv.net.